які Україна повинна була отримати, зокрема після того, як був підписаний Будапештський меморандум. І, власне, саме через те, що в переддень візиту президента України до Сполучених Штатів Америки Україна отримала, напевно, вкотре унікальний шанс для того, щоб досягнути тих потреб, які сьогодні має наша держава, ведучи жорстку і безкомпромісну війну з московськими окупантами, з кремлівськими агресорами. І саме тому ми сьогодні, свободівці, виходимо під офіс президента, ми маємо відповідну декларацію і маємо відповідні вимоги української нації перед президентом України, який, представляючи нашу державу на різних міжнародних самітах, міжнародних перемовинах, він зобов'язаний враховувати вимоги української нації, і він зобов'язаний досягнути того, особливо в цей час, коли Сполучені Штати Америки, як наш основний стратегічний партнер, отримав декілька дуже сильних іміджевих ударів на міжнародній арені. Північний потік 2 – це фактично Америка пішла на поводу в Путіна і в Меркель. Ми бачимо події в Афганістані. Це дуже сильно вдарило по реноме Сполучених Штатів Америки. І зараз Україні не скористатися тим шансом було би не просто гріхом, це би було величезним злочином. Америка не може втратити Україну перед Кремлем. Америка не може знов впасти обличчям в бруд, втративши міжнародне реноме, втративши міжнародний імідж. І ми, українці, отримали від Господа черговий шанс скористатися тими можливостями. І тому, не знаю, відбудеться таке той візит Зеленського чи не відбудеться, бо один раз він вже переносився з 30 на 31 серпня. Але як таке, той візит все-таки буде, і як буде розмова з президентом Сполучених Штатів Америки, президент Зеленський від імені української держави зобов'язаний поставити декілька надзвичайно важливих питань. Перше і основне питання. Ми повинні витягнути козирну карту Будапештського меморандуму. Ми повинні вимагати виконання цього Будапештського меморандуму. Президент Зеленський має використати ці можливості від імені України. Ми повинні поставити питання, що Америка і інші наші західні союзники мали би не тільки декларувати нам своє співчуття, не тільки, як це було на Кримській платформі, вкотре сказати, що, мовляв, як тільки-но підвищиться російська агресія, тоді ми будемо давати санкції проти Московії. Ну, але російська агресія, вона вже протягом останніх 7 років безпосередньо триває. Та й зрештою, поки відбувалася Кримська платформа, московські кораблі появилися біля Криму. Ті кораблі, які мають своїм озброєнням ядерну зброю. Хіба це не є прояв чергової московської агресії? Нам не декларації потрібні, нам потрібні конкретні жорсткі санкції. Москва поступиться з Криму тільки тоді, коли вона відчує надто велику ціну, яку вони платять за окупацію Криму. Друге – це питання Північного потоку-2. Для України це дуже сильні фінансові втрати. Для України це серйозні бюджетні втрати. Але це й проблема для Європи та й зрештою для цілого світу. Не можна давати Москві будь-які можливості для того, щоб вони могли заробляти, а потім ті кошти використовувати на війну проти України і проти цілого світу. Тому бажання або дозвіл Заходу продовжувати будівництво Північного потоку було великою помилкою і зрадою національних інтересів України. І ми вважаємо, що президент Зеленський зобов'язаний чітко і конкретно і жорстко ставити питання перед американською стороною, щоб ні в якому випадку не допустити фактично запуску оцього Північного потоку. Бо це економічний удар не тільки по Україні, але й по цілому світу. Ну і також третє, Зеленський зобов'язаний просто наголосити на тому, що Україна не може терпіти, коли нас починають шантажувати виконанням так званих мінських домовленостей і формули Штайнмайера, яка фактично є дорожньою картою оцього Мінська. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що таке закон про особливий статус Донбасу. Ми всі прекрасно знаємо, які пункти в нього внесені.
Це стосується не тільки питання амністії злочинців, сепаратистів, московських окупантів. Це стосується абсолютно невірного трактування, як повинна існувати ця територія, яка рано чи пізно буде деокупованою і яка повернеться у склад України. Там йдеться про призначення суддів, прокурорів, які фактично будуть діяти поза впливом Києва. Там йдеться навіть про те, що Україна буде цей весь безлад фінансувати зі свого державного бюджету. І ми не повинні, як українська нація, приймати всі ці розмови про те, що Україна зобов'язана виконати формулу Штайнмайера. Ми бачимо, що останнім часом, на превеликий жаль, що Німеччина, що Франція змінила свою риторику на користь і на зближення з Московією. Ми бачимо, що всі ці мінські домовленості, так звані нормандські формати, вони не є на користь України, а це фактично план Москви з метою капітуляції України. Тому що нормандський формат – це є бізнес-партнери Путіна проти України. Нам же ж, українцям, потрібні друзі України проти Москви, щоб ми могли перемогти в тій війні. Бо врешті-решт всі хочуть миру і всі хочуть того, щоб запанував спокій і ми могли нормально розвиватися. Отже, висновок такий. Вимоги нації – це реальні конкретні гарантії, виконання реальних конкретних гарантій, зокрема за Будапештом, а не тільки глибока стурбованість. І саме ми виходимо на акцію протесту, ми передаємо відповідні документи в Офіс Президента, ми будемо тиснути далі на українську владу для того, щоб захистити українські національні інтереси. Тому що хто би не був при владі в Україні, але вони повинні бути державниками. І вони повинні відстоювати інтереси української нації. І не ставати на коліна абсолютно ні перед ким. З іншої сторони, Україна може мати право вимагати від світу будь-що для того, щоб захистити свої національні інтереси, якщо вона правильно, вірно і безкомпромісно діє всередині своєї держави. Тому ми вважаємо, що і парламент, і президент Зеленський разом з його офісом, вони зобов'язані просто чути свободу, чути, що ми рекомендували вже багато років. Це треба розірвати стосунки з Московією, дипломатичні стосунки. Це треба припинити будь-яку торгівлю, тому що, даруйте, або ви торгуєте, або ви воюєте, або ви досягаєте миру. Інакше абсолютно нічого не вийде. Чому не ухвалюється закон про боротьбу з колаборантами? Наша народний депутат Оксана Савчук півтора роки тому назад зареєструвала цей законопроект в парламенті. Якби він ще тоді був проголосований, а це йдеться про зміну до Кримінального кодексу, введення відповідної статті, ну тоді ми б вже не мали отої цілої купи шпигунів, сепаратистів і зрадників всередині України, і в тому числі всередині українських органів влади, як в центрі, так і на місцях. Тобто потрібно владі робити і певні конкретні кроки всередині нашої держави. Тоді ми будемо мати абсолютно повне моральне право відстоювати свої інтереси і вимагати чогось від західного світу. Ну і нарешті, багато хто зараз починає розказувати, що Будапештський меморандум – це папірець. Мовляв, там нічого такого конкретного немає. Ну але якщо світ визнає Будапештський меморандум просто папірцем, ну давайте тоді ми, Україна, так само скажемо, що це просто папірець. Значить, ми свої зобов'язання виконали за Будапештським меморандумом, а потім для цілого світу він став папірцем? Ну тоді даруйте. Тоді ми отримуємо право повертати собі право бути ядерною державою. Бо якби Україна мала ядерну бомбу, я думаю, ви прекрасно розумієте, що ніяка Московія, ніякий москаль на Україну зуби би не скалив. І ніхто би сюди не поліз. Це би була гарантія нашої безпеки. Це би була гарантія, що більше 15 тисяч наших військових, наших захисників і цивільного заселення, вони б сьогодні були посеред нас, вони би були живими. Хто за це буде відповідати? Тому міжнародна політика, ще раз наголошую, це не відосик. Це не класне шоу, не тільки класне шоу. Міжнародна політика – це є конкретні дії, конкретні вимоги, конкретне відстоювання національних інтересів. І цього ми вимагаємо сьогодні від української влади і, зокрема, від президента Зеленського напередодні його візиту до Сполучених Штатів Америки. Ми вишукуємо зараз колону,
підемо під офіс президента, проведемо там мітинг і передамо відповідні документи в офіс президента. І таким чином будемо тиснути і продовжувати тиснути на керівництво держави з метою відстоювання інтересів України. Дякую. Пане Олеже, коротко можете перерахувати? Перше, друге, третє вимоги. Перша вимога. Повернутися до питання Будапештського меморандуму, посадити за стіл перемовин усіх підписантів Будапештського меморандуму, окрім Московії. Тому що Російська Федерація порушила Будапештський меморандум ще коли полізла на Тузлу. Це є Сполучені Штати Америки, це є Велика Британія. Зазначу, що ми вважаємо, що це є основні стратегічні партнери сьогодні для України. Зокрема, США в світі, а Британія, Велика Британія в Європі. Це також є Франція і Китай, які пізніше долучилися до Будапештського меморандуму. Відповідно, Україна повинна ініціювати зустріч глав цих держав з метою забезпечення Будапештського меморандуму щодо захисту економічних і територіальних інтересів України і національної безпеки України, що конкретно там вказано. Друге, це досягнути зупинення запуску в реалізацію Північного потоку-2 як фактично певну економічну небезпеку для України. І як наслідок, якщо запрацює цей потік, це є фінансові втрати для української держави. І, звісно, це підсилення, економічне підсилення агресора, ворога, окупанта Московії. Бо насправді світ повинен санкції більше встановлювати для Російської Федерації, а не дозволяти їм заробляти. І третє – це зупинити тиск західного світу на Україну з вимогою підписувати і імплементувати в тіло Конституції України формули Штайнмаєра, а це так звані Мінські угоди, які фактично є капітуляцією України. Все це писалося в Кремлі, і це не є в інтересах української держави. Базово це є основні такі моменти. Але окрім того, звісно, Україна мала би вимагати від США, щоб нас зарахували до списку тих країн, які є позаблоковим, поза НАТО, ключовим союзником Сполучених Штатів Америки, поза НАТО. Ми повинні вимагати, щоб світ не знаходив можливості товаришувати і піднімати імідж Путіна в світі, а навпаки, були припинені усі можливі міжнародні зустрічі з ним. На території Московії не повинно проходити ніяких чемпіонатів світу з футболу, ніяких інших заходів, які таким чином легітимізують країну-агресора, країну-окупанта. Ну і відповідно, якщо ми будемо чітко і жорстко ставити ці питання, і світ буде розуміти, що в нас є чим крити, в нас є чим відповідати, це є наше право мати право вийти з Будапештського меморандуму з відповідними наслідками. Якщо світ буде розуміти, що ми є рішучими, тоді з нами будуть рахуватися. І тоді точно ми досягнемо те, чого ми всі прагнемо. Перемогти в тій війні, досягнути миру, але на українських умовах, а не на умовах Путіна. Дякую. Народний депутат України 7-8